Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій, які стались на цей час. Виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Андрій Максименко написав заяву про звільнення. Мотивом для цього стало те, що «Укравтодор» забрав у області виділені на ремонт доріг 99 мільйонів гривень та перерозподілив ці гроші на ті ж цілі, тільки в іншій області. Я написав заяву про своє звільнення, вивільнення. Я її завтра надсилаю до «Укравтодору». Я за посаду не тримаюсь і не буду триматися, оскільки я достатньо молодий, ще мені працювати. Я бачу досвід європейських країн. Якщо я не погоджуюсь з якимось діями чи політикою, я хочу піти. Але, знову ж таки, в мене є прохання, не вимога ні в якому разі, прохання переглянути можливість повернути в область 99 мільйонів під мої зобов'язання, що я зобов'язуюсь їх освоїти. Вчора ввечері о 20:00 Андрій Максименко провів брифінг, куди запросив представників місцевих засобів масової інформації. Пояснив, чому забрали гроші. Зараз, за словами Андрія Максименка, йдеться про те, що виділені на ремонт траси Н-14. Миколаїв-Кропивницький 300 мільйонів частково перерозподіляють на ремонт іншої траси. Я не розумію, що це за свідоме непорозуміння, яке сьогодні відбулося. Дорога, зняли 300 мільйонів з бетонної дороги Н-14. Можливо, зняли правильно, оскільки були в антимонопольному комітеті заблоковані тендери. Чи було куди відправити ці кошти? Так було. Я вам хочу повідомити, що на сьогоднішній день вже за рахуванням відсутності 100 мільйонів, 99, яких на нас забрали, у нас недофінансування 266 мільйонів 453 тисячі. Що таке недофінансування? Тендери всі відбулися, проекти всі є, договори підписані, і деякі підрядники без фінансування навіть вийшли на роботи. Це ділянки Н-11, тобто що зробили? Перекинули кошти з Н-14 300 мільйонів, 200 мільйонів на Н-11, з Ноубугу до Баштанки, але не беручи до уваги один об'єкт, який знаходиться на Н-11, який має вже договори, це біля Баштанки. Тобто 86 мільйонів 977 тисяч, який має договір, де підрядник вже працює, туди кошти не надали. У телефонній розмові Андрій Максименко підтвердив, що завтра, 7 вересня, на 8:30 його викликали до «Укравтодору», де він залишить свою заяву про звільнення. Група миколаївських народних депутатів у складі Тараса Кременя, Олександра Жолобецького, Бориса Козиря, Ігора Бриченка та Вадима Підберезняка сьогодні провели брифінг у Верховній Раді. Вони звернулися до прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, аби уряд повернув гроші до Миколаївської області. Ми телефоном зв'язались з народним депутатом Вадимом Підберезняком. Область не повинна страждати за просчетів. Область не має страждати через прорахунки окремих посадовців. Точніше, не області, а миколаївці в цілому. І не мають сидіти на поганих дорогах через те, що хтось недопрацьовує. У всі часи карали чиновників, а не людей. Тому ми, звертаючись до прем'єр-міністра України, прохали, щоб покарали винних. А гроші в області забирати не можна. Тому просили повернути 100 мільйонів гривень, виділені на дороги Миколаївщини. Щоб вони були використані за призначенням. Ми у будь-якому разі будемо добиватися цього. На п'ятницю заплановане засідання уряду з організаційних питань. Ми будемо добиватись від Міністерства транспорту і від прем'єра, щоб гроші повернули. І до інших подій. Сьогодні у Корабельному районі відкрили відділення реабілітації дітей з інвалідністю міського центру соціальної реабілітації «Цвєтік-семіцвєтік». Для вихованців влаштували святкову програму. Центр розрахований на дітей з інвалідністю з Корабельного району. Їх у районі 186. 8 спеціалістів реабілітуватимуть 40 дітей. Працюватимуть з понеділка 5 днів на тиждень. Батьки залишатимуть дітей з 9 до 14 години.
Тут будуть надаватися всі послуги, які необхідні. Це і психологічні послуги, це і корекція логопеда, це вчителі-реабілітологи, асистент вчителя-реабілітолога, медична сестра з лікувальної фізкультури, медична сестра. Такі всі послуги, які є і в нашому центрі. Також буде в нас і зоотерапія, так як вона в нас в нашому центрі вже прижилася завдяки турботі нашої міської влади. Ми вже довгий тривалий час співпрацюємо з нашим зоопарком. Після святкової програми дітей та їхніх батьків запросили до центру. Дітям запропонували погратися та зробити аплікації. Тетяна Проскурякова привела до центру 9-річного синочка Анатолія. У хлопчика аутизм. Ходить до центру 4 роки. Він став більш спокійніше, перестав бігати, більш сидить, уважніше став, почав більше говорити букви всі, тому що у нас це велика проблема з річчю, у нього стали якісь слова з'являтися. Отак от. Галина Ковалевська прийшла до центру з донькою, 12-річною Марією. Живуть у Корабельному районі. Жінка розповідає, тепер не доведеться їздити до центру. Радуємося вместе з нашими воспитателями. Радіємо разом з нашими вихователями Оксаною Степанівною, що відкрився в Корабельному районі такий центр. Ми дуже довго цього чекали, дуже хотіли, щоб був такий центр тут, саме в Корабельному районі, тому що дуже багато дітей. Нам ближче сюди ходити, ніж їхати в місто. Нам ближче сюди ходити, ніж їхати в город. Восьмирічний Денис Постовойтов відвідує центр з 2005 року. У хлопчика психомовленнєвий розлад. Його мама Валентина Пустовойтова розповіла про успіхи сина. В цей центр входимо, виходить, на московський є центр. Ми в цей центр ходимо. Виходить, на московський є центр, а це відкрили вже тут, в Корабельному районі. Але нам зручніше тут вчитися, отримувати знання. Дитина дуже любить цей центр. Він любить своїх реабілітологів, любить своїх вихователів, своїх психологів, логопедів. Отримуємо знання. У нас затримка психологічного розвитку мови з ураженням органічного мозку. І нам дали групу, щоб ходити, займатися, щоб дитина пішла повноцінно в школу. Ми зараз ходимо паралельно центру реабілітації «Цвєтік» в школу. Він завдяки «Цвєтіку» і «Семіцвєтіку» став краще розмовляти. Покращилося мовлення. Лучше почала розмовляти, лучше почала речі. Я люблю гуляти. Люблю получать знания. Знания я получать люблю. Учиться люблю. Учиться люблю. То я играл здесь, сусался. Что ты тут еще делаешь? Знания здесь получал. Робота у закладі розпочнеться у понеділок 10 вересня. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.